Що варто знати про хромбуки? По-перше, це ноутбуки. Вони прості у використанні, легкі, потужні та працюють значно довше, ніж звичні нам ноутбуки на Windows. До речі, так, хромбуки працюють на Chrome OS, тобто операційній системі від Google, що логічно. І це по-друге. Всі особливості поділимо на 4 основних фактори. Перший. Chrome OS швидка, має високий рівень безпеки та проста у використанні. Ви відкриваєте Chromebook, логінитесь у свій Google аккаунт і все. Всі ваші документи, презентації, пошта, календар – все вже перед вами. Другий. Завантажується за лічені секунди та має дуже гарну автономність – до 11 годин. Третій. Якщо ви турбуєтесь щодо своєї кібербезпеки, то знайте, хромбуки ніколи не мали вірусів. Захист від них вже вбудований в операційну систему і має регулярні оновлення від Google, що відбувається у фоновому режимі. І останній, четвертий. Важливо відзначити те, що сучасні хромбуки повністю сумісні з сервісами та документами Microsoft Office. Excel, Word, PowerPoint – не проблема. Весь пакет Microsoft 365 доступний через сайт office.com або веб-додаток Microsoft. Ну а Google документи я навіть згадувати не буду, адже камон, це і так очевидно. Тож, що ж можна робити на хромбуці? По факту, все, що захочете. Хромбук чудово підійде для навчання, роботи та розваг. Ви можете встановити будь-який додаток з магазину Google Play, навіть Netflix. І, звісно, можна пограти у ігри. Це можуть бути ігри або з Play Market, або ж ви можете скористатись сервісами хмарного геймінгу. Для ще більш зручної роботи ви можете синхронізувати Chromebook з вашим Android-телефоном і прямо на ноутбуці мати всі переписки, обмінюватись файлами тощо, не відволікаючись на сам телефон. І звісно, компанія Acer має низку сучасних хромбуків для бізнесу, навчання та дозвілля з різноманітними параметрами. Екрани 11, 14 та 15 дюймів. Процесори від Intel Pentium N6000 до Intel Core i5 13-го покоління або ж рівнозначні процесори AMD, завдяки яким Chromebook запускається менше ніж за 10 секунд. Оперативної пам'яті до 16 ГБ DDR5, накопичувачі до 512 ГБ, вага до 1,4 кг, а тривалість роботи до 11 годин. І ще багато чого цікавого, наприклад, є Chromebook Transformer, який можна використовувати як планшет. Тобто хромбуки Acer можуть ще й мати сенсорні екрани. Тож, якщо вам потрібні легкі, швидкі, тихі та надійні ноутбуки для роботи та вашого навчання, або ж ваших дітей, тоді хромбуки Acer можуть чудово вам для цього підійти. Більше подробиць про хромбуки Acer ви можете дізнатись за посиланням під цим відео.